Так розпочинає святкову програму зразковий колектив «Веселі нотки» школи мистецтв «Заріччя». На концерті новорічно-різдвяні пісні та хоровод з глядачами. Жителька мікрорайону Альона каже, на концерт потрапила випадково. Дуже приємно, здивовані, вийшли в магазин, а тут свято, дитині подобається. В хмельничанки Тетяни в ансамблі співає син. 3 роки йому зараз 9, вже 6 років. Хмельничанина Ігоря виступає 2 дочки. Каже, тому що концерт відбувся, сприяла погода. Ну це ж не мінус. Оплесками одаровуйте наших артистів. Було мінус там 10, то концерту не було. Самі учасники концерту кажуть, виступати на вулиці полюбляють. Мені подобається, коли ми виступаємо і що до нас повагу. Увагу звертають і збирається так багато народу. Я ще виступала в жахливіших умовах. Були такі умови, дощ був дощ снігом. Але коли виступала, і все одно люба погода все одно виступає. Якщо дуже холодно, то можна горло там застудити. Директорка школи мистецтв «Заріччя» Галина Ладанська каже, в сквері Бандери ставлять концерти по кілька разів на рік з моменту його облаштування, бо місце є вдалою локацією для виступів. Ми вже традиційно тут проводимо концерти для мешканців мікрорайону, не тільки новорічні, а й на Великодні свята, до Дня захисту дітей. І сьогодні ми вирішили подарувати гарний настрій, свято для мешканців мікрорайону, для дітей і для дорослих. Директорка говорить, наймолодшій учасниці концерту 6 років, найстаршим по 15. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.